У центрі столиці провели першу репетицію параду військ до Дня Незалежності України. Хрещатиком і Майданом Незалежності відпрацьовували строєвий крок військові, проїжджала техніка та пролітала авіація. Все дійство відбувалось під супровід оркестру Збройних сил України. Детальніше про події розповість Наталя Макогон. 5 тисяч військовиків у пішій колоні крокують центральними вулицями столиці. Супроводжують ходу музичні композиції у виконанні військового оркестру. Учасники маршу скандують «Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!». Після цього пролітає авіація. Зокрема, у небі з'явився найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак Ан-225 «Мрія». Готуються до параду вже місяць. Військові репетирують щодня. Репетируємо вже буде скоро як місяць. От, по 6 годин в день, 3 години до обіду, 3 години після обіду. От. Тяжело, жарко, ну, організм вже адаптувався. Слідом за коробками військовослужбовців відбувся проїзд механізованої колони. Понад 350 одиниць різної військової техніки проїхали Хрещатиком. Камери, самоходні установки, артилерійські, байрактари турецькі. Люди кажуть, що у захваті від побаченого. Емоція зашкалює. Друг, однокласник зі своїми батьками прийшли, провідали і так далі. Ну, так що, і побачити на все. Хороша техніка, красива, самоліти, в общем, так далі. Одні емоції, все хорошо, все понравилось. Вийшли з дітьми, зі всіми, посмотреть під впечатленням. Очень красиво, молодці. Будемо раді посмотреть парад 24-го. Через репетицію параду з 15-ї до 1-ї години ночі у місті перекрили понад 20 центральних вулиць. Такі ж обмеження руху чекатимуть киян 20-го і 22-го серпня. Тож автомобілістам слід готуватися до заторів. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».